що ж, пані Вікторія, маємо сказати всім доброго ранку. Так, доброго ранку. А він дійсно сьогодні добрий. Дивись, яке сонце, тиша. Вчора повертались з рейду, все ж таки сніг нас наздогнав. Непогано попрацювали, як на мій розсуд. Зняли сітки і саме головне, що випустили, ми нарахували 150. Рибочок випустили в їх стихію. 4, на жаль, заснули. Нічого не поробиш. До речі, сітки я бачу, що вже обірковані, а порахували, скільки ми для держави, для нашої попередили збитків. Да. Ми попередили понад 320 тисяч гривень збитки в рибному господарстві. Тобто тим, що ми випустили рибу, ми попередили збитки. Але ми не рахували, скільки ця риба може принести малька, скільки вона зможе віднереститися і скільки в прогресії потім стане її більше. Думаю, що 320 тисяч – це по таксам, а по природі це буде набагато більше. Тобто те, що ми виходили, мерзли вночі, воно того вартувало. Друзі, дійсно, через рік це вже буде, напевно, 3 мільйони, а через 10 років це вже така сума, що, напевно, і в голові не вміщується. Саме головне, щоб таких сіток було як найменше. Ну і для цього саме рибоохоронний патруль Чернівецької області плідно дуже і майже кожного дня, чи чого не майже, кожного дня працює на водоймі. А водойма дуже красива. Подивіться, якого кольору водичка. Тиша, краса. Ну що ж, збираємось і їдемо. Сьогодні, напевно, порівняння з вчорашнім днем ми будемо просто відпочивати. Подивимося, може будемо ще більше працювати. Дністер – це неймовірна річка, але й така, що ти не можеш спланувати свій рейд. Бувають, хлопці їдуть і на 22 години, а буває і на 4. Будемо бачити. Так. Не плануємо, будемо бачити. Виходимо на воду. Поки ми потихеньку йдемо до місця нашого патрулювання, я хотів би, щоб Вікторія нам все ж таки розповіла про це дивовижне місця. От я не так часто буваю у ваших краях, але оці краєвиди, тим паче в день, коли сонечко, коли вода така зелена, чистенька, воно, друзі, дійсно таке відчуття, його треба відчути не на камеру, його треба відчути, доторкнувшись до цього всього. Віка, яка довжина Дністра нашої території? Тут, де ми патрулюємо на Дністровському водосховищі. Дністровське водосховище 206 кілометрів, має свою довжину. Від Зеленої Липи до Дністровського гідровузла, Дністровська ГЕС. Тут найглибша частина Дністра. У нас глибини 26, 35 метрів, 15. Вони різні, рельєфна річка під водою. Річка наша каньйонного типу. За рахунок скал у нас дуже чиста вода, тому що це гірська річка, яка починає свій початок у Львівській області. І за рахунок того, що це гірська річка, в нас дуже чиста вода. Але ми маємо проблеми з нашої природи. Вона дивовижна, прекрасна, це місце сили, але в нас дуже мало нерестовищ. Тому оцей тендітний період нересту дуже важливий для нас. Тому що якщо, поверніть камеру, якщо побачите, в нас переважно скали, і нереститися в рибі майже немає. Це 30% від 100 потрібних нерестовищ для того, щоб риба відтворювалася в повному об'ємі. Тому для нас важлива кожна риба з ікрою, кожна нерестуюча риба. Зберегти її, дати їй віднереститись. Так. Це дуже для нас важливо. І скажу так, що це, напевно, єдина річка у нас в Україні, на якій не було закрито навігацію під час воєнного стану. Тобто
і бачив я на відео, тобто і від вас вже неоднократно чув, що приїздять дуже багато, навіть перемістили свої човни на Дністер, і тут люди відпочивають, а тут дійсно де є відпочити, де насолодитись всією цією красою і порибалити. Але дозволеним методом. Нагадуємо, що з 1 квітня по 10 червня сезон навігації буде закритий і не дозволяється виходити на воду навіть на резинових човнах. Тобто всякий плавзасіб він під забороною. Ну і рибалити можна, але з берега. Так, так. На Дністровському водосховищі наразі відсутній промисел, промисловий вилов, і в нас відсутні СТРХ, товарні господарства. В нас тільки любительське і спортивне рибальство. Дуже багато приїздить до нас рибалок з інших регіонів. Вони дивляться, бачать ці краєвиди, це дивовижні, красиві краєвиди, і ми вбачаємо, що от розвиток рибного господарства – це переважно вже будуть садкові лінії. Є проекти, то, напевно, буде найкраще місце в Україні, де можуть розвиватися садкове вирощування риби, тому що вода дуже чиста. Ми проводили заміри протягом року, щомісяця ми дивилися і хімічний склад води, і температурні режими продивлялися, тому має місце. Тим паче, що зимою не завжди в нас стає лід. Тому ці господарства не будуть переживати, що з їхніми садковими лініями може щось статися, якщо природні такі дивитися фактори. І дуже багато рака з'явилося. Так, з'явилося дуже багато рака, з'явилося дуже багато щуки, сома. Завдяки тому, що у нас вже ощадливо в нерест забирають воду вниз по Дністру. У нас відтворення водних біоресурсів. 4-й рік ми спостерігаємо найкращі нерести, які були з моменту побудови гідроелектростанції. До речі, це особиста заслуга Вікторії Володимирівни. Вона все ж таки добилась, щоб під час нересту коливання води було не більше 10 сантиметрів. Бо ми знаємо, риба віднерестилась, скинули воду, метр, да? Ікра вся на 15 хвилин залишилась на повітрі і все загинуло. І чи навпаки, чи підняли на 1,5 метра, чи на метр, вона не прогрівається і вона не може відтворюватись. Да. Так що дякую вам, Вікторія Володимирівна. Ви у нас молодець. Цю річку треба берегти. Як я говорю нашим інспекторам, у нас правоохоронний орган, я кажу, ви спеціального призначення, ви охороняєте водні біоресурси, які належать народові України. 100%. Шановні рибалки, дивіться, ми півгодинки на воді, а вже досить багато познімали ваших буйків. Ви йдете з води, забирайте з собою, бо дуже часто ви не повертаєтесь назад, бо їх може відірвати, якщо течія потужна, да, і віднести, і засмічується така краса, ви наносите шкоду природі. Тобто забираємо, виходимо на воду, ставимо, йдемо з води, забираємо. І все буде дуже і дуже чудово. Так, ця пластикова пляшка, насправді, вона нічого не вартує для рибалки. Але коли піднімається вода і їх зриває, ці пляшки йдуть на нерестовище в кінець заливу. І там, де риба має відтворюватися, цілі, скажімо, такі локації, галявини цих пляшок. І це шкода, тому що це шкодить нересту. Забирайте, будь ласка. Дякую. Що, рухаємось далі?
Доброго дня, Чернівецький рибоохоронний патруль. Рибачите. Що це знімає? Знімаємо. Як Кіно. рибалка? Піймали щось? Що ви знімаєте? А як давно ви на воді? Півтора години, не. 1,5 години. Що ж, друзі, скажімо так, що щось у цього рибачка і човен не зовсім рибацький, вигляд такий. Вирішили ми з пані Вікторією, що дуже він чомусь нам став підозрілий. Спробуємо зараз запустити котика, і побачимо, що з цього у нас вийде. Інтуїція нас не подвела. Тобто той рибачок, він все ж таки ловить от на такі знаряддя лову, а ота палка в нього в руках це тільки для того, щоб надурити рибоохоронний патруль. Бачимо, що напевно тільки-тільки посипався, бо риби поки що не видно. Побачимо. Я, пані Вікторія, зараз от хотів би побачити його емоції. Краще, коли в цій сітці немає риби, тому що Да. ми Все ж таки вона травмується, вона отримує. стресує, да. Да. Краще, коли їх взагалі немає. Ну, бачите, скажімо на так. жаль, Але на жаль, вони присутні в наших водоймах. Але дякуючи рибоохоронним патрулям, їх стає все менше, менше і менше. я вам хочу сказати, що молоді люди не завжди, скажімо, мають бажання займатися цим. Тому що це, от як у рибного патрульного, так і у браконьєра, це тяжкий труд. Це вода, це холод, це Так. погода, погодні умови. Може бути сонечко, а може бути проливний дощ, може бути сніг. І насправді це не є чимось легким, це тяжкий труд. І ми бачимо, що в динаміці є якісь там ще порушення, але молодих людей ми зустрічаємо дуже рідко. Що там? Боже мой, слон. Сазан. О, Ой, друзі. акуратно його вирізає, Дуже, він дуже, ще, дуже. Боже. Закрой, Сазан, тихо, сазан тихо, потрапив. тихо, ми зараз тебе врятуємо. Не бийся. Він ікряний. А це, я тобі скажу, це може навіть і набагато краще, ніж ті сітки, що ми вчора витягали. Такого одного сазана Яке врятувати. він дасть потомство. Це вартує 100 пліток. Маленький, тримайся. Хоча не маленький. Ні, він уже не маленький, Да. це кіл 7-8. А може й більше. Все, давай його на камеру відпустимо, красивий. Ні. Красивий, гарненький. Зараз Стас відпустить його у водойму. Да, він віднереститься. І Боже. все буде дуже і дуже чудово. От бачите? Ні, ну ще я бачу рибку. Жерех. Ой, пишемо, бо я забуду. Да.
І цей теж. І цей живенький, так. Да. А не цяточку? Дуже обережно Стас знімає з нього сітку. Зараз маленький тебе теж випустять. Ой, яке хороше, живеньке. Ну видно, що тільки. Тільки-тільки, так. Да. Тільки-тільки. Ти ж тихо, бо пошкодимо тебе, акуратненько. Тримайся. Все буде добре. Ай, ж кажу. Непослушні. Ну, сазанчик Красавчик, так. Да. просто. І цей гарний теж. Ох! Ох! Як пішов гарно. Зрадів. Да. Я думаю, що він вже був. Думаю, Відчував ну, себе все. приреченим. Да. Знову ж таки думаю, ну хіба би він одну клав? Пошаримо далі. Так, пошаримо. Так можемо пройтись, бо як сітка йде в якому напрямку. Ну, от. О, бачимо, ось, будь ласка, і судак. І судак, і дивись, які тут екземпляри риби. Да. Це майже трофейні і судак, Трофейні, да, всі сазан. троє трофейні. Всі троє, жерех. Подивіться, Яка це краса. яка краса. А диви лящик гарний. Лящик який. Покажіть на камеру, як в нього, як показує, що він скоро буде нерестувати. Приблизьте. Оце риба так вкривається, коли йде на нерест. На нерест, так? Да, бачите, Бачимо, такі в бачимо, нього? так. Такі як бородавки. Да. Вже гарний початок. Друзі, ну бачите, яку гарну справу зробили. Який був сазан ікряний. Я помилився, назвав його жерехом, але це не жерех, друзі, це червонокнижний верезуб. Тобто краса Дністра і гордість Дністра пішов водойму. Ну і лящ. Всі, до речі, трофейного розміру. Так, всі великі, з ікрою. Будемо надіятися, що вони дотримаються і віднерестяться. Ну, ми, напевно, ще разочок прийдемо. Може, він не одну сіточку тут посипав? Я думаю, що так. Треба ще рухатися далі. Так. А далі Сітка. сіточка. Ось і сіточка. Але зачепили по краю, да, за шнур. От, бачите, яка А ось- море. А ось, друзі, тут я вже 100% не помилюся. Це верезуб. Червона книга України. Живий, дихає, чекав на нас. Ось такий красень. Вже готовий диви. на нерест. Ух, Опять верезуб. да, верезуб. Ще один. Ще один, да. Теж уже видно, що він нерестує.
Готовий? Да, ну, судячи всього, що можна сказати? Що риба вже вийшла з зимувальних ям, вода прогрівається. Нерест відстроковувати ми не будемо. Я думаю, що це дійсно буде 1 квітня. Немає потреби. По зовнішнім ознакам риба вже готова на нерест. Чекає температурні режими. Ну і бачимо, і браконьєри на неї чекають. Чекають, на жаль, чекають. Да. А ну теж такий красень. Так, і це єдина водойма загальнодержавного значення, жива, в якій цей водний біоресурс присутній, він не реститься, він росте. До речі, от ми спілкувалися з закордонними нашими колегами і науковцями, то в інших країнах він зник. Ну і у нас же ж не просто так він в червоній книзі. Так, він зник в переважній, або зникає, він зникаючий вид в переважній кількості наших водойм. А в Дністрі він є, і все сприяє для того, щоб він відтворювався і популяція збільшилась. І кормова база, і чистота води, і глибини, і всі фактори. Ви бачите, у нас не менше роботи, ніж вночі. Так. Але скажу те, що набагато приємніше. Тепленько. Ось і третій екземпляр. Лящ. Що ми маємо? Три верезуба причорноморського і 1 лящ. Ні, там ще ж був. Ні, то я окремо записала. Окремо. Тут 2. 2 і лящ. І лящ. Теж, до речі, вже готовий до нересту. Так. За спостереженнями рибалок-любителів, то таких лящів було дуже мало, скажімо, вже в такому розмірі. Зараз вони вже з'явилися. Він досить швидко росте і досить гарно нерестує. Ця сітка довга, достатньо довга. Ще хтось є. Оце жерех вже 100%. І на жаль вже заснув. Білизна. А висота? Більше 5. Більше 5 метрів висота сітки. Більше 5, так? Да? По висоті сітку найбільшу, яку ми знімали, це 20 метрів. Ну це десь майже Полотно. на середині води, да, ставили? Так, це внизу водосховище було непоротове. Довжиною вона була 300 метрів, а висотою 20. Ну, скажу так, що, друзі, кожна знята сітка, вона теж наносить істотну шкоду браконьєрам, бо вона коштує недешево, скажімо так. Тобто наш рибачок тому і нервував, бо зрозумів, коли ми кинули кота у воду, що, напевно, з сіткою треба йому вже попрощатись.
Пані Вікторія, так часто у вас козулі приймають водні процедури? Приймають. Приймають, да? І козулі, і зайці деколи бачимо перепливають, і дикий кабан перепливає річку, деколи вони сім'ями мандрують. Шукають, де травичка вже позеленіла. Для того, Але з щоб... цього берега буде їй через пару тижнів вже набагато краще. Буде зелень, Так, да. берег не такий обривчатий. Ну, бачили самі, як козулька переплила з одного берега на другий. До речі, з Чернівецької області перебігла на Хмельниччину. Так, так. Може в неї там родина, може парубок. Може в гості пішла? Да, да. Але ось такий дар природи наприкінці нашого рейду, друзі. Ну, дійсно, аж вау. Емоції переповнюють. Да. Доброго дня, Чернівецький рибоохоронний патруль. Рибачите? Що? Щось піймали? А давно на воді? Години півтори. В таких ямах риють яму, туди пакують вже нав'язане заборонене знаряддя лову і лишають на березі. І коли інспектор, наприклад, підходить для того, щоб впіймати, то сітки у браконьєрів на горі немає, він її лишає в березі. Ми раніше тут знаходили, зараз немає, але це діло часу. Можливо, в нерест ми і знайдемо. Ось такі схованки поряд споруда, де ночують. І це переважно в літній період часу, тоді, коли тепла ніч, і порушники не йдуть додому ночувати, а стережуть свої знаряддя на березі. От бачимо хлопців військових, які реабілітуються на рибалці. До речі, Віка, це перші справжні рибаки, яких ми зустріли на водоймі, на Дністрі. І це дійсно ми бачимо по всьому, і по вудках, по те, що вони мають, це рибаки. Ото, що все було раніше, то були браконьєри, які маскувались під рибаків. Друзі, як Віка вже наголосила, ми знаємо цих хлопців. Це хлопці, які зараз знаходяться на реабілітації, тобто дійсно мають нагоду відновити свої сили, вийшовши з зони бойових дій. І саме бачимо, що рибалка на це дуже і дуже добре впливає. І скажу так, що я знаю, що багато хто їде саме відпочити на Дністер. Часи у нас такі дуже буремні. Оця клята москолота вже третій рік поспіль не дає нам спокою. Всі виснажені. Не тільки ті, хто воюють, а ті, хто знаходяться під обстрілами під час цих сирен. Все ж таки це дуже емоційно велике навантаження. Так, так. Пане Вікторія всіх запрошує. Приїздіть, але не в нерестовий період. А коли закінчиться нерест, відпочиньте з задоволенням. Тільки не наносьте природі шкоди. І все буде дуже чудово. Хотілося слово сказати за наші Збройні Сили і за нашу перемогу. Ми оберігаємо і охороняємо наші водойми. І дуже надіємося, що скоро буде наша перемога. І дуже дякуємо хлопцям Збройних Сил, що ми маємо нагоду і можливість зараз сьогодні бути присутніми на цій річці і охороняти наші державні багатства, наш ресурс.
хотів ще раз подякувати за таку насолоду і красу, яку ви нам подарували. Не тільки мені, а всій знімальній групі. Є на що подивитись. Що дуже чудово, що майже, я так рахую, випадків браконьєрства ми не зафіксували. 4 сітки. До речі, збитки вас порахували десь 350 тисяч. Так. Ну, це ми не дали нанести збитки, тобто вся риба залишилась в водоймі, віднереститься і буде дуже чудово. Скільки в тебе штат людей? Всього 29 людей у нас в управлінні на сьогоднішній день. Звичайно, не вистачає, але ті хлопці, які працюють, вони є, вони на воді, деколи не рахуються з власним часом, деколи тільки приїхав з рейду, а спрацьовує гаряча лінія і потрібно знов сідати, їхати на водойму. Тому наші хлопці, їх 8 у нас. Тобто працюють. роботи їм вистачає? Роботи вистачає. Ну, а ми будемо чекати, коли все ж таки нерест закінчиться. Це десь 10 червня, да. Ну, як завжди. Ну і, напевно, приїдемо знову полюбуватися цією красою. Тут вже буде багато людей, відпочиваючих, бази будуть всі забиті. Ну, дійсно є на що подивитися. Зараз природа тільки починає прокидатися. І ми бачили ту рибку, яку ми виймали з браконьєрських сіток, вона вже готова до нересту. Тобто ось він Розпочнеться масовий нерест. Ще раз дякуємо. Ми вам дякуємо. Ще раз це дякуємо. не ми вам подарували краєвиди, а це подарував наш Дністер. Так. Друзі, і до нових зустрічей на телеканалі Трофей.